З першою дружиною, згадує Юрій, розійшлися більше 10 років тому. Їхній доньці виповнилося лише 6 років, коли матір відправила її жити до тата та почала нове життя. Окрім догляду за дитиною, усі витрати, одяг, взуття, оплата навчання та кишенькові лягли на його плечі. Дочь вимушена була прийти до мене, і далі вже я виховував її сам, совместно зі своїми батьками, ну і з будущою вже потім моєю другою жіною. Все покупалось за мої гроші. Все на це все тратили гроші. Бувало, бабушка допомагала, ну, в основному все я. Школу теж, да, тобто собирали? Все, школу, 1 сентября, Новий год, всі праздники, все обеспечував. Путівки в дитячі лагеря, санаторії, все старався я. Ну, повністю заботився о дочері. Зараз 19-річна Таня вчиться на останньому курсі автодорожнього технікуму на правознавця, а потім вступатиме до університету внутрішніх справ. З гордістю розповідає тато, який і сам працює в поліції. Коли з ним зв'язалися представники Міністерства юстиції, чоловік вже і сам забув про аліменти. Московський суд ухвалив, що місячно вираховувати з доходів матері по 640 гривень на користь дитини. Після контактів з виконавцями жінка сама вийшла на зв'язок, щоб передати гроші. Ну, так і вийшло. Вона зв'язалась і все-таки вирішила виплатити все самостоятельно. А яку суму вони там нарахували? Около 54 тисяч. За який період? Це приблизно около 7 років. На жаль, випадком, коли хтось із батьків забуває про свої обов'язки перед дитиною, сьогодні не здивуєш, кажуть фахівці. Наприклад, в київському відділі зараз перебуває на виконанні більше 200 тисяч таких проваджень. Як свідчить статистика, боржників серед чоловіків в рази більше. Добровільно аліменти сплачує менше 1%, розповідає Анастасія Купріянова. Інші згадують лише тоді, коли вживаються заходи примусового характеру чи приходять вимоги. Втім, останні зміни у законодавстві, що передбачили посилення повноважень виконавчих служб, надали можливість взятися за ці справи по-новому. Боржник, який має заборгованість понад 6 місяців, то по такому боржнику виносяться вмотивовані постанови державних виконавців. Це постанови щодо заборони виїзду за кордон України, така постанова виноситься. Постанова щодо обмеження права керування транспортним засобом, постанова щодо обмеження полювання, постанова щодо обмеження користування вогнепальною зброєю. Вже ми такі постанови виносимо, вже такі постанови направляються, вже такі батьки прибігають до нас на прийом громадян. Передбачили і випадок, коли батько чи матір наполягають на неможливості сплачувати аліменти через відсутність роботи, приховують джерела доходу, будучи офіційно неоформленими. Там нам боржник каже, що я не маю доходу, мені нічим сплачувати. Ми кажемо, дуже добре, у нас для тебе якраз є така можливість. Ми складаємо на тебе адміністративний протокол, притягуємо тебе до відповідальності і вже суд вирішить, скільки годин ти будеш працювати суспільно корисних робіт. Кошти за ці роботи вже підуть на рахунок отримувача. І перші відповідні рішення, винесені судом, вже є, звітує Анастасія Купріянова. Наразі узгоджується механізм співпрацювання з комунальними підприємствами на тимчасове працевлаштування двірниками, снігоприбиральниками та інші вакантні посади. Окрім цього, Міністерством юстиції були сформовані спеціальні мобільні групи по 5-7 чоловік, які виїжджають у регіони і координують роботу колег. З лютого місяця вже майже об'їхали всю Україну. Є мобільні групи зі складу працівників Департаменту державної виконавчої служби, так само включаються працівники місцевих управлінь юстиції, які допомагають, надають там певні роз'яснення щодо стягнення ліквідації заборгованості, яка виникає по аліментам. Ну, там якісь методичні, практичні, таке інше. Протягом тижневого відрядження група відвідає ряд відділів в Харкові та кількість представництв в області. За прогнозами правозахисників, такі більш радикальні заходи вплинуть на боржників. Це, мабуть, був перенят опыт у сусідніх наших стран колег. О том, що простимулировать оплату аліментів, це запретить лицом пользоваться какими-то правами. Это будут исходить из того, что есть норма закона, и они ее применяют. Все. Думать о том, что справедливо, правомерно, хорошо это или не очень хорошо, наверное, эти вопросы, наверное, уже не будут актуальны. Суд будет исполнять, по сути, букву закона и применять те негативные последствия к должникам. Тим же, хто порядно сплачує гроші на дитину щомісячно, аби не опинитися у списках виконавців, адвокати радять перевіряти, чи дійшли вони у повному обсязі на рахунок отримувача.
Також фахівці нагадують громадянам, що ще в 2017 році відбулося збільшення мінімального розміру аліментів з 30 до 50% прожиткового мінімуму. Перерахування відбувається через звернення до суду. Вілен Мадаєв, Євген Шинкаренко, агентство телевидения новости.